Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини. У студії Богдана Сарабун, сурдопереклад Надія Коцовська. Дивіться у випуску. Сьогодні президент України представив нового голову Тернопільської облдержадміністрації Ігоря Сополя. Перед приїздом президента під облдержадміністрацією зібралися люди, які виступили із зверненнями до Зеленського. Понад 2000 тернополян взяли участь в ході центральними вулицями міста. Її присвятили 101-й річниці проголошення Західноукраїнської Народної Республіки. Понад 12 тисяч ігрових наборів «Лего» передали першокласникам Тернопільщини. Їх привезли представники фундації «Лего» та Міністерства освіти і науки. Сьогодні під час робочого візиту до Тернополя президент України Володимир Зеленський представив нового голову Тернопільської облдержадміністрації Ігоря Сополя. Це відбулося під час зустрічі з представниками громадськості та місцевої влади в залі засідань облдержадміністрації. На цю зустріч, за словами прес-секретарки облдержадміністрації Юлії Савчук, прийшли майже 200 осіб. Більше дивіться далі. Щоб потрапити на зустріч з президентом, потрібно було пройти через металошукачі. Це зал облдержадміністрації. Майже за годину до приходу президента всі місця зайняті. Володимир Зеленський заходить об 11:40. Спочатку президент представляє голову Тернопільської обласної державної адміністрації. Доброго дня, будь ласка, сідайте. На початку нашої зустрічі дозвольте мені представити нового голову Тернопільської обласної державної адміністрації Сополя Ігоря Михайловича. Дякуємо вам. Будь ласка, якщо хочете, пару слів. Хочу запевнити, що я відкритий для усіх порядних людей, які готові працювати чесно і прозоро, які готові інвестувати в економіку, в інфраструктуру та в соціальну сферу нашої області. Ігор Сополь, 45 років, підприємець, безпартійний. Народився в Хоросткові Гусятинського району Тернопільської області. За фахом – інженер-механік. 13 років працював на різних посадах на Хоростківському цукровому заводі. З 2017 року – керівник Федерації футболу в Хоросткові. З 2010 по 2018 керував Хоростківським регіональним структурним підрозділом товариства «Агробізнес». Цього року балотувався в народні депутати України від партії «Слуга народу». 9 жовтня уряд розглянув розпорядження президента про призначення керівників обласних та районних держадміністрацій. Серед них – призначення на посаду голови Тернопільської облдержадміністрації Ігоря Сополя. Економіст Богдан Малиняк розповів про основні виклики, які стоятимуть перед головою облдержадміністрації. Зараз важливо формалізувати пріоритети регіональної політики, стратегії розвитку області. І, на мою думку, такими пріоритетами може бути декілька. Перше – це завершення адміністративно-територіальної реформи і формування нового територіального устрою в Тернопільській області. Крім того, це реагування на соціальні проблеми, соціальні виклики, зокрема, завершення медичної реформи, підтримку соціально незахищених, сприяння зайнятості населення. І, крім того, важливо формувати позитивний, сприятливий інвестиційний клімат, підтримку розвитку підприємництва. Після того, як президент представив Ігоря Сополя, Володимир Зеленський звернувся до Івана Крисака, який тимчасово виконував обов'язки голови облдержадміністрації. Його запитав, чому в області такі проблеми, як заборгованості виплати заробітної плати вчителям і лікарям, погані дороги і чому спиртзаводи не працюють. Коли ти йдеш серед людей, вони тобі говорять, наприклад, заборговані заробітних плат, там кричать якісь 150 мільйонів, хочу почути від вас, є виконуючі обов'язки голови адміністрації? Доброго дня. Доброго дня. Дуже приємно познайомитись. Як ваше ім'я? Іван Богданович. Іван Богданович, скажіть мені, будь ласка, що відбувається? Спиртові галузі? Ні, в спиртовій галузі... Ми зараз перейдемо. Давайте по-трезвому ще. Заборгованість, те, що мені сказали люди, звичайні там люди. Державного підприємства, облавтодор. Ні, облавтодор? Так. А що з вчителями? Вчителям заборгованість наростає до кінця року вчителів, медиків. Ну це інше питання. Як це інше питання? Для нас це найголовніше питання. Так, заборгованість заробітної плати складає по деяких районах 3-4 мільйона гривень. В цілому мені сказали 151 мільйон.
суми получите порядка 100 мільйонів. А чому не сплачувалася зарплата? Ми сплачували, закладена була помилка при закладанні бюджету 2019 року. Ми на початку року бачили, що це буде заборгованість пенсії. Ми писали, ми зверталися до Кабміну, ми зверталися до того Кабміну? А чого до нашого Кабміну ви не зверталися? Зверталися. І до нашого зверталися? Що вам відповіли? Займатися оптимізацією, займатися реорганізацією. А можна нам, будь ласка, всі копії, будь ласка, цих листів, копії, тільки прошу зараз відправте когось, так? Дайте нам копії, дайте нам з датами, дайте з прізвищами, на кого ви писали. Також президент України взяв участь у нараді щодо розвитку спиртової галузі в Україні. Під час наради міністр розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства Тимофій Милованов та його заступник Тарас Висоцький розповіли про законопроєкт про розвиток спиртової галузі. Можливі шляхи, насправді їх три і всі потрібно робити. Демонополізація, детінізація і приватизація. По завершенню наради біля залу засідань в обласній адміністрації на Володимира Зеленського чекали ветерани російсько-української війни. За словами керівника обласного штабу правого сектору Назара Сарабона, прийшли, щоб почути від президента відповіді на свої запитання. Питання, яке зараз замовчується, це питання присутності діяльності такої організації, як Московський патріархат на Тернопільщині. Тут особливо тут є до мене зверталися. Дуже багато разів, і знову ж таки звертаю, і зараз будемо повторно звертатися до обласної адміністрації. Так, це ще було питання і не вирішено і за часів попереднього президента. Так, нам цікава власне ваша позиція. Зараз йдеться конкурс, і людина, яка буде займатися всіма цими питаннями. Тобто прийде нова людина, вона покаже нам стратегію. Цю стратегію поспілкуємо з суспільством, покажемо цю стратегію, будемо вирішувати. Тобто це його повноваження, мені здається, що не зовсім правильно, щоб я цим займався. Але я можу... Ні, якщо... власне, позиція. Так, або попередній президент там мав певні позиції, але він їх не довів до кінця, а може і не хотів доводити до кінця. Це питання інше. Але, тобто зараз, напевно, це питання геополітичного значення. Так, як дивіться, у нас зараз... Через нього у нас дуже багато конфліктів виникає в області. Я думаю, що тому в таких питаннях ми всі повинні бути обережними в своїх висловлюваннях. Загалом зустрітися із президентом України прийшли близько 150 ветеранів російсько-української війни, каже Дмитро Гайдуцький. Він поставив Володимиру Зеленському три запитання. Перше моє запитання було, як відреагує президент Володимир Зеленський як президент на те, коли ворог України, я більш ніж впевнений, що вони не дотримуються тих домовленостей, які є зараз на даний момент, і зайдуть на ті позиції, які ми зараз залишаємо. На це запитання я відповіді не отримав. Друге моє було запитання недавно у Верховній Раді. Під час виступу моєї посестри Яни Зінкевич, народного депутата, героя України, перш за все героя України, від партії «Слуга народу» були крики «Ганьба» в її бік. І я запитав Володимира Зеленського, чи зможе він вплинути на свою партію для того, щоб вони принесли вибачення перед Яною Зінкевич. Також відповіді не було, я не бачив, я не чув, я не знаю, ніби. Ну, тобто якогось такого. Єдине, що я почув позитивного, що я можу сказати в плюс сьогоднішній зустрічі, я два рази його запитав. Крим і Донбас ми повертати будемо, він два рази відповів, що буде. Соломія Струс, Анастасія Чечко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. До Ігоря Сополя на посаді голови облдержадміністрації були 13 осіб. Перед ним областю з 2015 до 2019 року керував Степан Барна. Його призначив Петро Порошенко. Першим головою облдержадміністрації з 1995 до 1996 року був Борис Косенко, призначений Леонідом Кучмою. Представники біатлонної бази перед приїздом президента під облдержадміністрацією зібралися люди. Це ветерани російсько-української війни, представники спиртової галузі області та працівники служби автодоріг. Вони виступили із зверненнями до Володимира Зеленського. Об 11-й годині біля облдержадміністрації зібралися люди. Серед них – ветерани російсько-української війни. Було би добре, якби
Гарант мав діалог з народом України. Я бачив це відео, що він поїхав цей в Золоте спілкуватися з громадянами України, але мені цікаво, чи він буде сьогодні спілкуватися з громадянами України, які живуть в Тернополі. Також тому що ми маємо свою думку на рахунок всіх цих подій. Під облдержадміністрацією також зібралися представники державного підприємства «Укрспирт». Голова профспілки цього підприємства Віталій Сосницький зачитав звернення працівників підприємства, які виступають проти законопроєкту, який 23 жовтня запропонував Володимир Зеленський. Це демонополізація спиртової галузі України. Ми хочемо донести: правильна приватизація, раз, ні скороченню працівників і ні імпорту спирту. Це три меседжі. І закон про обов'язковість використання біоетанолу в паливах дасть можливість запустити ряд підприємств. Оце наша вимога. На президента з плакатами чекають працівники служби автомобільних доріг. Зарплата заборгована з лютого місяця. Заборгована зарплата, розвалюється державна дорожня система, і тому ми хочемо, щоб нас гарант побачив і зверне увагу на область чи на дорожників. На зустріч з президентом прийшла тернополянка Галина Ходань. Я писала 10 років кругом, обращалася за опалення. І з мене, якого я не маю, і забирають з мене пенсію 10 років. І я хочу йому вручити це письмо і дуже рада хочу вручити йому квіти, бо я його люблю. Президент Володимир Зеленський приїхав до Тернопільської облдержадміністрації об 11:30. Олі президента зустріли батьки вбитого торік 20-річного тернополянина Віталія Гнатишина. Вони передали йому лист з проханням взяти під свій контроль розслідування вбивства сина. Речник Нацполіції області Сергій Крета повідомив, що правопорушень під час зустрічі президента не було. За його словами, правопорядок забезпечували близько 100 поліцейських. Кількість тих, хто прийшов зустріти Володимира Зеленського, не рахував. Задіялися працівники поліції, як і спецпідрозділи, так і роти Тернопіль, а також працівники поліції Тернопільського міського відділу поліції. Скажімо так, їх було на сьогоднішній день задіяно достатньо для того, аби забезпечити відповідну охорону громадської безпеки. Соломія Струс, Діана Ярошенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Представники біатлонної бази, що в Підгородньому, з плакатами «Збережіть біатлон Тернопілля» чекали сьогодні на президента України на водній арені Тернополя. Володимир Зеленський мав приїхати туди, щоб ознайомитися зі станом будівництва. За словами керівника Федерації біатлону в області Віктора Щура, біатлоністи хотіли поспілкуватися з президентом щодо забудови лижеролерної траси. Втім, Володимир Зеленський на водну арену не приїхав. Більше про це Богдан Буденчук розповість. Ми знаходимося на водній арені у селі Біла Тернопільського району. О 13:20 сюди мав приїхати президент України Володимир Зеленський, повідомив начальник відділу зв'язків з громадськістю облдержадміністрації Василій Сіновський. Президент України на водну арену не приїхав. Із плакатами чекають президента України Володимира Зеленського 30 біатлоністів. Повідомив старший тренер Тернопільської області з біатлону Назар Бурик. Розповів, чому вони тут. У нас є спортивна база з біатлону в Підгородньому. У нас йде ролерна траса, лижеролерна траса, і посередині траси земля. І цю землю роздали людям незаконно, і там вони хочуть будувати будинки. Вони, якщо там почнеться забудова, то нашої траси не стане. На веслувальному каналі тренуються спортсмени. Вони тут щодня, каже веслувальниця Тетяна Єднак. Сьогодні до приїзду президента змістили графік. Ми тут для того, щоб представляти наш канал. Веслувальна арена цілком не влаштовує, коли буде добудована. Оглянули водну арену шестеро народних депутатів від Тернопільщини. Народний депутат України від партії «Слуга народу» Володимир Гавко питання, чому президент не приїхав на водну арену, прокоментував так. Тут готувалися і багато людей сюди приїхали, але
Чому там змінилися плани, це треба питати. У нього програма по протоколу, є протокольна служба, яка керує цими всіма речами, які передбачає візит президента. Начальник управління капітального будівництва облдержадміністрації Віктор Кузяк розповів, що перша черга будівництва водної арени готова на 95%. У нас буде завершена і накрита фінішна суддівська вишка з конференц-залом. Також будуть зроблені трибунні приміщення, буде все накрито, зроблена гідроізоляція, на 500 метрів зроблена дорога. Богдан Буденчук, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Водну арену розпочали будувати минулого року. Веслувальний канал довжиною 1500 метрів та шириною близько 80 метрів розташований поблизу села Біла. За два роки на його будівництво виділили по 34 мільйони гривень. Це кошти з державного та місцевого бюджетів, повідомив начальник управління капітального будівництва облдержадміністрації Віктор Кузяк. Понад 2000 тернополян взяли участь в ході центральними вулицями міста. Про це повідомив начальник служби охорони Тернопільського відділу поліції Руслан Возняк. Захід приурочили 101-й річниці проголошення Західноукраїнської Народної Республіки. О 14-й годині учасники ходи вирушили від Архікатедрального собору до Миколинецького кладовища, де поклали квіти до могил бійців Української Галицької армії. Бачила ходу наша кореспондентка Анжела Шова. Щойно колона рушила від архікатедри. Люди прямують на Руську, звідки підуть до могил січових стрільців на Миколинецькому кладовищі. Попереду колони військовий оркестр 44-ї Тернопільської артилерійської бригади. Сьогодні 101-ша річниця утворення Західноукраїнської Народної Республіки. І тому традиційно в Тернополі кожного разу проходить така хода, щоб пам'ятати тих людей, які боролися за незалежність України, зокрема Західноукраїнської Народної Республіки. Такий день, який показує, що армія – це теж народ, і армія так же само стоїть за свою державу. Тому така позиція моя. Ми зібралися разом в... Скажімо, підтримувати оцю колону, цей марш, який сьогодні відбувається, в пам'ять тих людей, які, скажімо, зробили свій вагомий внесок. О 15-й годині біля меморіалу українських січових стрільців та могил бійців Української Галицької армії на Миколинецькому кладовищі священники відправили панахиду. Відбувся мітинг реквієм. За словами голови обласної організації «Меморіал» імені Василя Стуса Антона Грицишина, першу ходу провели у 1989 році. Це місце, на якому ми зараз знаходимось, відреставровано ще декілька після проголошення незалежної України. Тут раніше заросло травою. Після того, як проголосили незалежну Україну, ми порядкували його, і щороку ми тут збираємось, аби пошанувати пам'ять наших героїв. Ой, у Лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна за... Анжела Шова, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Західноукраїнську Народну Республіку заснували 1 листопада 1918 року. Тоді Українська Національна Рада проголосила про створення нової держави. Історик Володимир Окаринський розповів, з 23 листопада до 31 грудня 1919 року уряд цієї республіки перебував у Тернополі. В Тернопіль урядові установи Західноукраїнської Народної Республіки перебралися після того, як Львів зайняли поляки. 21 листопада 1918 року. От, то формально з 22 листопада
18-го року і до кінця року Тернопіль був резиденцією урядових установ парламенту і уряду Західноукраїнської Народної Республіки. Тут відбулися важливі події. Ну, наприклад, відбулася зміна уряду, керівництва уряду. Головою державного секретаріату, так називався уряд ЗУНР, став Сидір Голубович, пов'язаний з Тернополем. В Тернополі формувалася армія, Галицька армія, пізніше Українська Галицька армія. Також тут видавалися урядові газети. Тернополяни взяли участь в формуванні Галицької армії. Були сформовані добровольчі частини, наприклад, полк піхоти імені Петлюри. Понад 12 тисяч ігрових наборів «Лего» передали першокласникам Тернопільщини та вчителям початкових класів представники фундації «Лего» та Міністерства освіти і науки. Сьогодні у 29-й школі Тернополя їх роздали освітянам міста та усіх районів області, які відвезуть набори до шкіл. Про це розповіла заступниця начальниці обласного управління освіти Ганна Зварич. 10-та година ми знаходимося у Тернопільській школі номер 29. Щойно сюди привезли ось ці ящики, де знаходяться 12 тисяч ось таких ігрових наборів «Лего» для першокласників області та їхніх учителів. Працівники районних відділів освіти отримують коробки з ігровими наборами «Лего», підписують акти приймання, передачі, гуманітарної допомоги. Акти видають працівники обласного центру аналітично-методичного та матеріально-технічного забезпечення розвитку освітніх закладів області Ірина Проц та Юлія Гринчишин. Акт підписує спеціалістка відділу освіти Лановецької райдержадміністрації Анна Ліщук. Акт приймання передачі гуманітарної допомоги. Розписуємося, ставимо печатку, отримуємо, роздаємо так само на школи. Це всі села Лановецького району, які залишилися. Вижородок, Буглів, Бережанка, Верещак і багато. У нас 16 шкіл. Анна Ліщук отримує лего для 106 першокласників із 16 шкіл Лановецького району. Каже, конструктори у школи розвезе у понеділок. «147 ігрових наборів «Лего» отримали педагоги Тернопільської школи номер 29, 143 – для першокласників та 4 – для вчителів початкових класів», каже заступниця директора школи Оксана Стецька. Вперше учнів 1-го Б-класу за допомогою «Лего» навчає грамоти Світлана Юсипчук. Розпочинає з дітьми гру «Кольорові цеглинки». На цих цеглинках у вас є різні кольори. Я зараз називаю колір, а ви пальчиком його просто отак пальчиком показуєте. Червоний – пальчиком, червоний, синій – пальчиком, де синій. І ми зробили такі гарні лего-килимки. Кажуть, дітки, червоний колір – це сума чисел 3 і 3. І вони раз – і приклали. Дуже добре це працює, коли вчить таблицю множення, ділення. Першокласники показують, як з допомогою конструктора вивчають кольори та вчаться рахувати. Я вмію рахувати до 900. Ану, порахуй. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Коли я був маленький, то я складав його. Червоний, оранжевий, жовтий, зелений, голубий, синій. Мені подобається Лего, тому що він кольоровий. Заступниця начальниці управління освіти облдержадміністрації Ганна Зварич каже, ігрові набори «Лего» до шкіл Тернопільщини вперше завезли минулого року. Ці ігрові набори допомагають реалізувати концептуальні засади нової української школи. Ірина Терлюк, Анатолій Ісаченко. Новини на Суспільному. Тернопіль. Минулого року Тернопільщина також отримала понад 12 тисяч наборів «Лего» для першокласників, каже Ганна Зварич. Ними цього року користуватимуться другокласники. За її словами, меморандум про співпрацю Фундації «Лего» та Міністерства освіти і науки підписали 2 роки тому. Згідно з угодою, українські першокласники ще 2 роки безкоштовно отримуватимуть ці набори. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться о 20:30. Далі в ефірі «Тема дня». Не пропустіть!